Витули, мои писюнечки кицюны. Я сейчас собралась делать маску, и тут у меня готовится омлетик, утренний омлетик. Вот, у меня зямуха там дивиться бокс в повторе, потому что вчера ночью мы заснули, так и не дождались бокса, усикс с Джошуа. Вот, это я приготовила. Волосы так підобрала. Така штучка класна. Тут на резинке вона, а тут як косиночка йде. Так удобно подобрати волосы, особенно на городі, если щоб не мешало, или маску сделать. Отлично. Так, омлет почти готов. Обычно по воскресеньям омлет делает зямуха. Но сегодня исключение из правил, так как він у мене. Весь во внимании, я ему нашла по РЕН-ТВ повторение вчерашнего боя, вот, то он сейчас там весь во внимании, я ему преподнесу еще и омлетик, завтрак, и будет прикольно дивиться. Так, это я выключаю, тут у меня баллон, я так закручу сначала баллон, тут догорает газ, теперь можно тут выключить. Так. Омлетик вот такий ми любимо, щоб з пригарочками був, кіцюньки. Бачите? Ех! То що треба. На молочки з пригарочками. Зяма, звісно, його готове. Ну, мені вкусніше подобається, коли зямуха готова його. Вот. Но вибора нет. Прийшлось самой заняться этим вопросом. Так. Тепер у нас тут помідорчик, огурчик. До этого всего дела. Я сейчас ему піду однесу туда в спальню. И помідорчик ему, огурчик мені. Я огурец більше люблю, а він більше помідори любить. Так, морскую соль беру. Немножечко джик-джик. Помідорчик, между прочим, вот это домашний помідор. Джик-джик, сливка. Кладем. На тарелочку кладем. Так, и лучок зеленый. Сейчас еще хлебушек ему отрежу. Завтрак готов. Так, ложку. Ложка, вилка, ложка. Тарелька пишется без мягкого знака. Знаете, цей прикол? Кто не знает, подивіться в интернете. Что еще, что еще. Сейчас я ему отнесу. И мы с вами пойдем мазать мордяку мою. А, еще хлебушек ему надо. Хлебушек, хлебушек. Тут у меня кулечок висит внизу. Вы знаете, купила хлебницу. Не пользуюсь нею. Вот она просто стоит у нас без толку, эта хлебница. Вообще. Так, а что это у нас хлеба нема? Ха-ха, три раза. Вот это номер. А хлеба-то в доме нету. Зацвів. Что робить? Булочка есть. Дам булочку. А есть булочкой. А что робить? Вот плюшечка есть. Будет сладкой плюшкой есть. Ну а что, хлеба немає. А как это я не проследила, блин? Вот что то значит я не проследила? Ладно. Плюшка то плюшка. Не захочет, значит хай есть. Есть без плюшки. Сейчас я отрежу кусочек. Сладкое зрежу, потому что на плюшке же вот тут сверху сахар. Я ему обрежу, да и все. Будет белый хлеб. Він и не пойме. Подумає, что батон. А что робить? Так. Так. О. Я вот так вот корочку вот сверху обрезала. Бачите, все, получился кусочек хлеба. Так, несем ему. Идемте. Гюльчатай, гюльчатай.
Зараз включу вам, він же ще в кроваті дивиться. Так. Ну от, настав той час, коли я тобі принесла завтрак в постель. Тут він уже, я йому включила ноутбук, він дивиться. Ну що, начався бой? Так это, столик же ж тобі надо поставити. У нас тут столичок такий є розкладний спеціально для кроваті. Став. Та дивись свій бокс. Що тобі, кофе діла чи чай, що? А, ну ладно тоді. Довго ти цього боя ждав, да? Ну так і дождався. Ладно, приятного аппетита. А ми з вами відправляємося по своїм ділам. Кстати, у мене ж теж моя пайка тут. Моя паєчка, паюшка, тільки з огурчиком. Бистренько зараз маску зроблю і буду завтракати. Хоп. А, це ж у мене новий телефон, тут магніта немає. Йо-моє, треба було прицепити. Ну ладно, я так поставлю телефончик. Телефончик, телефонушку. Плохо видно. Я сьогодні так погано спала ночі. От. Зяма вернувся дуже пізно, після похорон. Я навіть не знаю, цей влог, мабуть, вийде не день у день, а це я туди дивлюсь на себе. Як в зеркало. Можу сюди дивитися вверх. Навірно, позже вийде цей влог, тому що там на очереді у мене другое заплановано. Вот. Так от, я що хочу сказати, він за мухи хтось наярює, чую вже його телефон дзвони. Що приїхали вони ночі, поздно. Уїхали в 7 часов утра з Чорнобиля. Приїхали аж в 12 ночі. Ну, вони приїхали раніше, поки він, відповідно, пішком дійшов додому, там всі діла. Вот. Приїхав уставший, звісно. Ну, говорить, що не замерз, все нормально, бо я переживала, щоб він не замерз. Кажу, одівайся хорошо. Вот. Розказав мені про всі ці церемонії, які там були, і в церкві там відпівали, і все, каже, ми везде були, ждали. І на кладбище поїхали потім. В общем, ця вся процедура була назначена. Сообщили їм, що похорона в час, на час дня. Но, як оказалось, що в час дня це тільки от починалось. Це там батюшку на дом не приглашали, а в церкву його повезли відпівати. Ну, я вам тільки що про це сказала. Зачем я вам це розказую, блін? Ну, да ладно, все вже. Так, все, пику намазала. Тепер можна піти і позавтракати. Зараз позавтракаю з вами. Я вам розкажу свій сон сьогоднішній. Свій сон. Причому він, що к чому, не знаю. Що к чому, не знаю, но... Зараз. Я тут прилампічусь на столі, як завжди. Зараз я включусь, тому що тут треба убрати. Я поставлю телефончик і включусь. Зяма там ще бой дивиться. Ну, зараз інтересно, хто ж там виграв. Я ж так і не знаю, хто виграв. Підемо спросимо зараз у нього. Ну-ка. Сидить, сидить. Ну що? Да хто виграє? Почка Мусик виграє. Я вам не змогла не включитися. Короче говоря, в 12-му раунді Усик його так відмітєлів. Ну тот устояв, устояв, но очень прям ізбієння було, сказав коментатор.
Ну вот, я виключаюсь. В общем, кизюньки, ви поняли, да, що Усік виграв, ура, побєда. Зяма сидить такий, наче не Усік виграв. Зяма, я не поняла. Дай послухай, конечно. Ну слушай, слушай, все. Садимся завтракать, кизюньки. Я тут уже полчашки випила. З утра мені зямуха утром вставав курить, собі зділав імені цикорі з молочком. От, я без хліба буду, буду з огурчиком. А він їсть, хоч би хни йому, він навіть не чувствує, що то булочка. Уже собі 100 грам налив з утра, забой. От, що не говоріть, а... Жарені яйця на салі, омлет, глазунья. Вкуснее нема. Мені в дитинстві мама колись зробила, я дуже любила на сливочному маслі жарені яйця. І яйця в смятку. По утрам вона мені варила, коли я в школу йшла. Два яйця в смятку і чашечку. А пам'ятаєте, було таке, ну, кофе, львівське називалось. Потім почалась галка, називалась такий, ну, типу напіток галка. Таке пили тоді. От була чашечка в мене от цього напітка, і два яйця в смятку і кусочок білої булочки, намазаний маслом. Це був мій завтрак в школу. Очень вкусно. На салі. Звісно, увлікатися не можна, говорять, що жарене сало – це холестерин сплошний. Ну, тим не менше, на цьому холестерині всі наші діди, прадіди, прапрадіди жили. Тому що в Україні всю життя, спокон віка, їли сало, жарили яєчню на салі, заправляли суп зажаркою на салі. Пережарювали лучок з сальцем, кусочки маленькі, мелкі крошили. Ділали такий супчик, в мене бабушка ділала. От. Тільки, правда, вона, чаще всього, вона ділала із внутрішнього жира. Здор, так називаємий. Вроді би, як от цей здор, він не такий опасний, не такий вредний. Ну, короче, що це я? Зачем це все? Розказую сон, кицюні. Такий сон, я проснулася прямо отак, в холодному поту. Хватанула. Знаєте, як валюха в сватах. Хватанула. Так і я багато набрала. Значить, сниться мені сон, що ми зямо десь на якомусь мероприятии йдемо по лесниці. І я дивлюсь, на мене всі так оборачуються, всі так дивляться. І я думаю, о, блін, думаю, це, наверное, опять зараз почнуть осуждати нас, що він старше мене, да яка ви пара, да як ви, типа, друг другу не підходите внешне. Що він, типа, мол, старий проти тебе, а ти ж от така-сяка. Ну, то, що нам всю життя, як звичайно, чужі люди, які не знають нашу пару, і говорили. Ну, все воспринималося, дуже удивлялись всі, що як так, що от така різниця, от, да так, молча. От. І, а оказується, причина була не в цьому. От ми, значить, ним йдемо, вроді десь якийсь, якась толпа народу, чи то лі концерт, то лі якесь мероприятие. Тут ми приходимо, значить, в положений зал, куди нам треба попасти. Перед входом стоїть жінка пожила і каже, здайте, почему-то я не знаю, почему, обычно в гардероб здають вещи перед тим, як підніматися в зал. А то, вроде, возле зала стоїть гардеробщиця і каже, здайте в гардероб ненужні вещи, ну, щоб вам не мішали. Там сумочки, якусь, може бути, накидку или ще що-небудь. І тут я, вроде би, отак от опускаю глаза вниз, а я повністю гола. І у мене через плечо
висить моя сумочка, ту, що я купила в цьому году в, этом, в Турції. І я така в ужасі, в паніці, поворачуюсь, начебто, до Зями і починаю на нього просто істерично ругатися, що як ти допустив, щоб я пішла в такому виді в люди. Ти що, не бачив, що я гола? Вот. А він вроді би так розтірявся і не знає, що мені в ответ відповідати, ну, що сказати. І, значить, знімає з себе піджак і прикриває мою наготу от піджаком. І я тут розумію, що мені треба, що мені туди не можна взалити, я ж роздіта. Вот. І я починаю в нього по карманам шукати. Думаю, може якийсь платочок є в нього носовий. Почему-то я вирішила, що я можу прикритися носовим платочком. Кінцюньки. Ну, носовий платочок, мені би хватило прикритися тільки мою красапету можна було б прикрити. Короче говоря, вот. І я наче лізу до нього в карман і витаскую з кармана кусок ткані. І ця ткань починає, знаєте, як рулоном розкривається. Думаю, як воно туди все помістилось. І вона такого красивого, бежево-блістящого з золотістими такими блістками, не блістками, а люріксова, з люріксом ткань. Вот. І я, значить, починаю обматуватися цією тканью тут прямо возле двері. Думаю, о, слава Богу, що ми попадемо туди, куди ми планували. І я обернулася цією тканью і дивлюсь в зеркало на себе. І така з цієї ткані вийшовся такий красивий наряд у мене, от плаття, таке со шлейфом. Ну, типа, вийшло як сарі, знаєте, таке я обернулася вокруг. От. І от ми навіть проходимо з ним цей зал. І тут почему-то мене визивають на сцену. Мене визвали на сцену, щоб я вручила комусь якусь, типа, от конверт чи щось. Знаєте, як ото Оскар вручають, визивають на сцену актерів, стоїть чоловік, який вручає, конверт відкриває і об'являє, хто побідив. От, вроді би, я в цій ролі, в цьому же ж платі со шлейфом, значить, все таке. І я должна була когось об'явити, побідителя, але я проснулась, я не об'явила його, не успіла відкрити конверт. Конверт у мене був в руках. Короче. Оце такий сон, кіцюньки. К чому це? Нагота – це стид. Я знаю, мені колись несколько раз снили, що я гола во сні. Вот. І в мене були такі ситуації, які мені було ужасно неловко в житті за ці ситуації. Це стид. Но так як я прикрилась, що Зяма мені піджак свій дав, потім я знайшла цю ткань, вероятніше всього, що я укриюсь від нього, від цього стида. Но потом, вот як інтерпретувати, що от на сцену, і що я должна когось представити, і вот это платье шикарне з ткані получилось. Може, хтось із вас мені колись от розгадала моя одна із зрительниць, мені приснилося, що я упала в зелену воду, таку зелену-зелену ізумрудного цвіта вода, вроді би я упала в цю воду, і мені так в ній було. Знаєте, я купала і не боялась, що я потону, чи якось, що там якось, ну коротше, що комфортно мені було. От. Вона мені предрекла, що буде повишення по службі. Я така думаю, яке нафіг повишення? Ну куди вже, як говориться, в моїх годах? Ну, тим не менше. І що ви думаєте, через місяць цей сон збувся. Дійсно, у мене немножечко повисилась должність. Вот. Может быть, кто-то из вас расшифрует мне цей сон. Поможет расшифровать. Интересно было бы. Хотя, ну, я сама люблю расшифровывать сны. Мы с вами, когда были в прямом эфире, не все же, конечно, на нем были. Но, может, кто-то из вас в записи его подивится. Мне там один вопрос задали. Чи верю я в экстрасенсов и в гадания? Как я до этого отношусь? Так вот, я там ответила, что я вірю в сни. Оце то чітко я знаю, що сни бувають вещими. Я на собі це просто іспитала, і я знаю, що це то, про що я можу сказати, не задумуваясь о том, чи це правда чи ні. Це правда. Мені дуже часто сняться вещі сни, дуже часто.
Вот. Ну так як сьогодні воскресіння, і мені бабушка завжди говорила, що сни, воскресні сни збуваються до обіда. А можуть і взагалі не збутися. В общем, поживемо, увидимо, як то кажуть. Поки я ляпала язиком, у мене омлет остив. Ну, він тепленький такий, єлі тепленький. Сойде до сільської місцевості. По поводу сільської місцевості. Ідюньте. Мені там одна красопета написала деревня, типа щось там, щось з деревня зв'язано. І жо. А я жо. Я себе позиціонувала як городскую тіжо. Все моє дитинство пройшло в деревнях, в селах. В одної бабушки, в другої бабушки. Да, родилася в городі, но по своїй суті ми всі сільські люди, тому що наші родители нас завжди возили до бабушок, до дедушок на канікули. І все таке. Якщо тут имелось в виду мої манери, деревенські манери, то тоді цей чоловік просто не бачив настоящих деревенських манер. Вот. И вы же понимаете, что если надо, я себя могу вести очень интеллигентно, прилично, соблюдая все правила какого-то этикета. Вот, между прочим, помните, мы сидели в ресторане, кстати, вот сейчас я разговариваю с набитым ртом, это неправильно. Это да, это деревня. Но такий жанр відео, да? Мукбанг, скажем так. Я ж не буду тільки сидіти і їсти, їсти, їсти без. Хоча є такі відео, їх дуже багато, що людина сидить їсть на камеру, чисто тупо молча, їсть, їсть і їсть. Є таке відео, вона то лі корейка, то лі японка, дівчинка молоденька, вона прям така худенька-худенька, і вона на камеру пожирає просто от такі от на тарілки, мені просто в рекомендаціях іноді вискакує, і я заходжу в такі короткі відео. Не длинні влоги, а іменно шот-відео. Вона поїдає цю їду просто молча, отак, отак от заглатує от эту лапшу, там от ці всі причандали, які їдять во В'єтнамі, в Кореї, там, ну, в общем, на Востокі. Какие-то там, значит, ножки, свиные рульки, морепродукты, все вот эти лапша, якась овощи, якісь, це вона все отак в себе просто як пилісос всасує. Це я була в шокі. Дівчинка худенька, маленька, куди воно її влазить, я не представляю. Ну да ладно, це я відвлеклась. Про що я говорила? Хіцю, не забула. А, про те, що як ми в ресторані були, в ресторані. Гамняні. Алякар в Турції, в Астерії, який. Я вам скажу так. Ми сиділи в основному ресторані, коли обідати ходили, в який це. Возле нас завжди був офіціант. Ті, хто були в Астерії, вони наверняка узнають, про кого я говорю. Він такий узкоглазенький, а столик цей, він обслужує той столик, який стоїть возле внутрішнього бара в столовій. От прям от бар, і возле нього от це пішли ряди сидінь, да? Закінчується їда, потім бар, і йдуть. От це ми завжди сиділи возле цього бара на першим столиком. І у нас там був офіціант, от він був такий узкоглазенький, то лі він... Може, з Казахстана, може, з Узбекистана, я ж не розбираюсь. Хоча вони самі обіжаються, коли їх путають. А, вот. То лі киргиз він. Ну, коротше говоря, що восточний мальчик.
Він нас так обслужував просто за спасибо. Ми вже останні два дні давали йому по долару, бо нам було навіть неудобно якось. Він так старався, він і віно нам приносив, наливав. І якщо вилка, не дай Бог, упала, він тут же підбігав, міняв. Салфеток нема, він сам бачить, що треба подати. Він настільки старався, що... І це він був не в ресторані, це просто общий такий от шведський стол, ресторан. Ну, ресторан називається, мабуть. Вот. Я ж говорю, що навіть нам було неудобно, ми вже останні 2-3 дні брали з собою долар по долару, давали йому, оставляли чаєвиї, тому що ну, такий пареньок взагалі просто молодець. А тут все маля карта, ну це взагалі жесть. Просто пшик. Хоча Лілічка, от Кожедуб, яка вона зі мною дихала, вони після нас теж були в цьому ресторані. І вона каже, що їм понравилось. Ну не знаю. Може, вас другий чоловік якийсь обслужував. Нас рижий обслужував. Хто вас обслужував, я не знаю. Потім спочатку рижий підійшов, потім другий підійшов. Може, вам більше повезло. Во-первых, ми сіли якраз возле входа, цей малюсенький столічок, ні сумочку не покласти, нічого. Короче говоря, до чого я це все веду? Що от ці прибори, які нам положили, одинакові ножі, три штуки, три одинакових вилки, три одинакових ножа. Чого я, ви, мабуть, подумали, от це вот, да, точно, що деревня, не розумію для чого. Я дійсно не поняла, хоча я прекрасно знаю, що для риби должен бути, а ми рибу заказали, для риби должен бути віддільний нож, для салата должен бути віддільна вилка і нож, для м'ясних, допустим, нож такий з зубчиками дається, для риби широкий нож подається з таким заостреним. Короче говоря, я це все знаю. Я просто була розтеряна. Чому? Тому що все одинаково лежало. Думаю, нафіга нам одинакові прибори? Вот. Так мені там дівчатки об'яснили, якоби, що це для зміни блюд. Що от блюдо одне. Які нахер для зміни блюд? Китюні! У нас гора тарелок стояла на столі. Яка нафіг ця зміна блюд? От ви мене прямо розсмішили, чесно. Тільки так випіндриться покласти, типа випіндриться, що у них зміна блюд якась, яка нафіг зміна блюд. Вони навіть не украсили, ну це не до офіціанту вже, звісно, завісить, а от повара. Вони, повар навіть от подали нам морожене, я вам показувала. Вони навіть віточку м'яти туди не усвоїли покласти, або якусь бризнуть соуса зверху сладкого, щось намалювати, там сердечко, або я не знаю, що-небудь там. Написати астерія цим соусом на тому мороженні. Ну хоч що-небудь, ну це ж як би типа ресторан італіанської кухні, кіцюньки. Зато вони положили три одинакових вилки, три одинакових ножа, які для мене було це непонятно. Сміна блюд. Може бути в нормальних ресторанах, да. Но там кладуться віддільно ножі для риби, для м'яса, для салата. Сміна блюд, всі діла. Я навіть знаю, як треба класти вилки з ножом для того, щоб показати, що ти закончив трапезу, або ти доволен трапезою, або ти ще не закончив, будеш продовжувати, як це все кладеться. Ви думаєте, що я вже взагалі тютю? Я теж інтернет вмію читати і дивитися це все і все таке. Нас цього обучали ще в школі, я це запомнила на всю життя, як це все робиться. Вот. Так що, це я к чому так довго розпиляюсь. Що я ніколи в житті не обіжусь, і мене ніколи в житті це не задійне, якщо на мене скажуть, ти село не вмиване. Мені пофігу. Да, я село, хай буду селом. Без сільських людей ми всі, ніхто з вами. Тому що на них держаться то, що ми їмо, то, що ми п'ємо. От таким от суржиком вам говорю. То, що їдім, то, що п'єм, то, що... Извините, на жопу натаскуем тоже благодаря тому, что трудятся простые люди. Понимаете? Поэтому для меня это абсолютно не есть каким-то обидным комментарием. Или что, если хочете меня задеть, можете хоть миллион раз написать, что я село. Ха-ха-ха, ну и что? Да, село. А я и не отрицаю. Есть сельские люди, які більш образовані, ніж люди, родившися в місті, в інтелігентних сім'ях, і в той же час становяться наркоманами, алкоголіками, якимись іждівенцями, ну, зато вони городські, що ви, не піліція.
В общем, вы посыл мой поняли. Пофиг, не заденете. Это я тем, которые написали этот комментарий. Почему во множественном числе? Потому что их было 20 комментариев. Аж целых 2. Что типа я деревня. Ну и что? Так, все, у меня пришло время смывать маску. Уже подсохло все. Сейчас пойдем снимем масочку. Масочку. Вот, сейчас я... У мене задумано одно діло. Уборка. Кінцюні. Таке діло. Уборка. Зараз буду вбирати. Мені треба пиль везде повитирати, попилісосити, помити поли. Привести в порядок тумбочку з носками і нижнім більйом, тому що там отаке. Обично я завжди складаю з одної сторони у мене моє. Там трусики, бюстгальтери, з другої сторони зямкіне. В одній тумбочці у нас. Все ніяк не можемо роздуплитися, купити комод. У мене просто це все храниться в... у нас в шкафу є ось такі от видвіжні тумбочки, дві. От. Так що в одному у мене лежать купальники, вона повністю забита, а в другої у нас храняться з одної сторони його, значить, більйо, з другої сторони моє. Повторяю. Повторіння мать учення. От, зараз я вже от витерла. Бачите, яка ватка оранжева після маски. От я її зараз стерла. Просто мочу водою, стираю, зараз умиюсь. От, і нанесу питаючий, питательний крем. От. Так от, це все треба приводити в порядок, бо вже чорт ногу там зломи. А по большому счету надо купить комод. Так, все, я вытерлася. Сейчас я умыюсь. Так, аккуратненько, бо у меня еще ресницы до сих пор. Кстати, заметьте, ресницы держатся до сих пор. До сих пор. Вот мне уже 1 числа надо идти, другие снять, а следующий на месяц будет, без малого. Вот. Вони, звісно, потихоньку почали сипатися, але я десь вам розказувала, що вони, якщо навіть і відпадають, то в місті з моїми рісничками. Тобто мої ріснички випадають. Міняються, як би. Це я к чому веду, що рісниці зроблені дуже качественно. Довго держалися. І це я так акуратненько, щоб... Тому що мені треба ще... До четверга з ними добуть на роботі більш-менш, щоб вони потім, звісно, що вже не ті, які були, некоторі випали, там десь якісь вже є, знаєте як, проблиски пустих міст, але нічого страшного. Десь там стрілочку підмажу, тінюшечки, воно все замаскирує. Вот. Все, тепер я намажусь зараз. Прекраснішим білоруським креміком Мезо. Мезокомплекс, який це у мене питательний. Він уже закінчується. Вот. Не увлажняючим, а питательним чого, тому що маска була увлажняюча. Так що достатньо маски вже. І зараз пойду займатися уборкой. Кицюни, мене ждет уборочка. Уборочка. Еще надо вам снять влог про покупки в Турции. Я обещала показать вам, что я ромашечки купила. Сумочку себе купила, зямки купила сумочку. Вот. И купила себе сарафанчик очередной трикотажный. Короче, покажу вам. Покажу. Було очень з вами нескучно провести утренній моціон свій. А тепер піду роботати. Все, цілую, люблю ваш циліон. До следующих влогів!